У мене сьогодні дуже приємна місія, мені приємно її виконувати, оскільки мені довірили нагородити нашого журналіста, журналіста-обозрівателя, редактора відділу політики Женю Лішана спеціальним призом. Виявляється, наш Женя взяв участь у конкурсі, сатиричному конкурсі, який називався «Суєта вокруг дивана». Цей конкурс організував перший міжнародний журнал «Тріумф» при підтримці міжнародної креатив-групи «Інтервенція» і сатиричного публічного сайту «Сюржик». І от подарок, який надала організаторам фірма «Мебеліні», сьогодні мені дуже приємно вручити Жені. Жені, я тебе вітаю. Спасибо. А розкажи, будь ласка, за що ти отримав цей приз? Ой, ти слушай, чесно говоря, написав, відправив і забув. И вот тут такая приятная неожиданность, что, оказывается, я еще и занял третье место, выиграл. Вот, и фирма «Мебеллини» выслала так совершенно неожиданно вот такой вот подарунок. Такие дела, конечно, радуют и стимулируют на творчество, поэтому... Ти не припиняйся. Ти розкажи, що саме ти написав, тому що я хочу сказати, що наш Женя пише сатиричні замітки і обозріватель. А оці всі торгова марка Юлія Владимирівна, сатиричні замітки, які ви читаєте, все належить його перу. Женя, що ти таке послав? Про що ти написав? Про що написав? Я написав про те, що мені, скажімо так, доволі хорошо знакомо. Я написав дневник депутатського кресла. Просто поставил себя мысленно, только мысленно, не подумайте ничего плохого, только мысленно на место депутатского кресла. Представил, что она может думать о том, кто на нем сидит. Но тобі колишньому депутату це близько. И в результате получилась вот такая творческая попытка, и вот такая вот за нее награда. Так, еще раз спасибо «Мебеллини», спасибо «Сюржику», спасибо всем, кто меня пригласил в этот конкурс. Обещаю, что не буду, так сказать, снижать уровня. Будем еще творить. А вы устраиваете новые конкурсы и давайте новые призы. А я хочу до себе додати, що мені дуже, і мені, і всім обозрівателям дуже приємно, що в наших рядах є отакі от, не побоюсь цього слова, творчі члени.